Раїсина Баранчук – одна із героїнь фільму «Сім історій успішних ромських жінок України». Почала свою розповідь про свій досвід у кіно із привітання з присутніми та побажання миру на своїй рідній мові. Лачу девес, мірі друга манша, терне, мурша, дзюля, біяти. Ти він зороле бахтале, ти дел дивив длуго джіпе, лачіпе, ти найвел марібе, ти поласмі яме, як якес. Каже, на початку роботи проекту не розуміла, що її історію покажуть по телебаченню, тому розповідала про своє життя та сім'ю відверто. У першу чергу хотіла показати, попри всі стереотипи, що роми не гірші за інших та мають власний розум. Що мене спрашували? А по суті діла такого нічого спрашували. Просто розкажіть о своїй житті. Ну, що я знала сама о собі, то я й розказала. Я розказувала о своїй сім'ї, сім'єство у мене дуже велике. Вот. Как мы живем, с чего начиналась родина, все это было сказано. Відзняти фільм вдалося за допомогою Міжнародного фонду відродження, для якого цей проект став цікавим саме ідеєю показати персональні історії. Він виявився дуже цікавим з багатьох точок зору. По-перше, це унікальний продукт. До цього ніколи не було продукту, в якому знімалися б персональні історії, життєві історії жінок, які власним прикладом, власним наративом розповідали би чи показували, як ті чи інші аспекти ромської культури себе проявляють. Показати глядачам документальний фільм про життя ромів у режисера стрічки була декілька років. Тому після консультації з ромологом Наталією Зіневич, яка стала співавторкою стрічки, відразу почали зйомки. У мене була своя ідея, я хотів проконсультуватися по своєму проєкту, який у мене вже на той момент в голові вирисовувався. Ми зустрілися з Наталією на 5 хвилин і просиділи часів 5 або 6, і після цієї зустрічі я вийшов з повною впевненістю того, що потрібно робити проєкт, який мені розказала Наталія. Сама ж Наталія Зіневич розповідає, що хотіла зі свого боку показати не лише жінок-румів, а їхній секрет успіху, бо ж для України успішна жінка – явище нетипове. Вони є усі громадськими діячками, мають активну життєву позицію і ось цей секрет успіху, так, це те, що ми хотіли почути від наших героїнь. Показ кіно відбудеться у 5 населених пунктах Закарпаття, зокрема Мукачеві, Виноградові, Хусті, Великих Лучках та в Ужгороді. До того ж, кожен із показів буде супроводжуватися дискусіями між громадськістю, представниками ромської громади та медіа.